Вітаю в ефірі програма «Реформа». Ми сьогодні будемо говорити на досить таку, як для міста Южного, складну тему. Це будемо розглядати конфлікт інтересів, а також наскільки легко проводити тендери і яку там корупційну складову можуть угледіти активісти, журналісти, а також інші компетентні органи. На даний момент ми зараз знаходимося поки що в студії самі, чекаємо на нашу гостю Ларису Шогіду, яка свого часу стала ініціатором зустрічі у виконкомі зі спеціалістами. Лариса Георгіївна вже підійшла, так що ми фактично розпочинаємо вже наш ефір з гостем. Поки вона готується до того, аби присісти біля нас, ми розкажемо трохи про наші плани на сьогоднішній вечір. Так, я вітаю наших телеглядачів. Хочу сказати, що, в принципі, причиною для такого дуже серйозного і непростого ефіру стала стаття, яка була опублікована на сайті StopHub. Це було десь місяць тому. Це було журналістське розслідування, яке зробив журналіст цього ресурсу Олександр Брель. В цьому розслідуванні йшлося про тендер, який був проведений в місті Южному. І тендер був на благоустрій, на роботи, які мають відношення до благоустрою стадіону 2-ї Южницької школи. В цьому розслідуванні фігурують і депутати Южницької міської ради, і чиновники. І ми хотіли все ж таки розібратися в цьому питанні і більш глибше його розкрити. І сьогодні у нас на прямому скайп-зв'язку буде сам журналіст Олександр Брель. Ми з ним вже домовилися ще заздалегідь. Він вже чекає нашої зустрічі в ефірі. Будемо говорити про це. Ну і з тими, хто має відношення до цього тендеру, теж сьогодні поговоримо. Отже, ми розпочинаємо. Про склад гостей ми поки що будемо тримати це в таємниці, але до кінця вечора, я думаю, що ви здогадаєтесь про певні зміни, які, тому що перемовини йшли у нас з різними депутатами, з різними представниками, начальниками управлінь, але вони трохи затягнулися, і наважитися поговорити про тему конфлікту інтересів виявили таку сміливість не всі. Отже, Лариса Георгіївна сміливо прийшла сьогодні до ефіру, відразу погодилася, умовляти не довелося, слава Богу. І почнемо якраз з того, чому минулого тижня в Южницькій міській раді відбувся семінар, присвячений конфлікту інтересів. І взагалі, що це таке конфлікт інтересів і для чого депутатам про це знати? Ну, хочу привітати всіх, хто нас дивиться зараз, і ті, хто будуть дивитися нашу передачу. Я сподіваюся, що вона буде цікавою, може, не за змістом, але за подачею матеріалу, тому що це тема така сьогодні досить гаряча, вона будоражить уми і таке інше. Але хочу трошки так всіх приземлити, тому що законодавство, воно сьогодні змінюється достатньо швидко. Воно сьогодні відповідає вимогам країн Євросоюзу. Сьогодні Україна поступово наближається за тими законами, які сьогодні приймаються в нашій країні, до норм і стандартів європейського права і світової практики. Тому нічого з такого, там, якогось надзвичайного, те, що сьогодні відбувається, я вважаю, що немає. І навіть те, що привернуло сьогодні увагу громадських організацій, людей, які сидять і моніторять якраз всі ці сайти, там Прозоро, інші якісь ресурси. Сьогодні багато служб
там поліції, цілі відділи створені для того, щоб відслідковувати якісь процеси, які йдуть сьогодні згідно з прийнятими тими законодавчими актами, які застосовуються на рівні органів місцевого самоврядування, державних служб. Все це нормально, тому що поки всі налаштуються на цю роботу, це нововведення, яких ніколи не було. Хоча начебто вони і були завжди, але це не називалось так. Це не було адміністративними правопорушеннями, воно не прирівнювалось до якихось там виходячих за рамки якихось законів, явищ. Тому сьогодні все, що відбувається, це просто приведення у відповідність нашого життя, нашого сьогодення, нашої повсякденної роботи до норм європейського права. От і все, що відбувається. Да, треба налаштуватися на цю роботу, вона не така проста. І просто наша рутина, щоденна робота, яка для нас є основною, тому що ми сьогодні обслуговуємо населення нашого міста, є запити, є документи, які ми готуємо на виконкоми, на сесії, таке інше, а вони йдуть за запитами наших городян або наших підприємств. Це життєдіяльність, яка нікуди не ділася. Ми не можемо сісти там всім апаратом і ретельно тільки вивчати закони, і аби не щось не порушити. Звичайно, дуже добре, коли ніхто нічого не порушує, але життя є життя, і знову ж таки, якщо це стосується працівників, які працюють на постійній основі, це одне. Ми там збирали наших працівників, розказували, але знову ж таки, поки ти не віч-навіч не стикнувся з цією проблемою, вона для тебе існує тільки в теорії. А коли вже воно для тебе стало проблемою, то тоді, звичайно, ти її розглядаєш в іншій площині. Те, що стосується депутатів, для них це взагалі не їхня професійна робота. Це депутати Верховної Ради, де люди отримують за це зарплату. В них є ціла низка консультантів, різного роду якихось співробітників апарату Ради, які докладають купу зусиль для того, щоб і депутати Верховної Ради, які є професійними менеджерами, скажімо, своєї справи, щоб вони дотримувалися тих законів, які сьогодні є. Але ми бачимо, що і в них це не виходить. Що казати про наших депутатів місцевих рад, коли це люди виконують свій громадянський обов'язок. Тобто їх обрали, вони, крім свого місця роботи, там, де вони отримують зарплату, вони приходять двічі там, чи раз на місяць, приходять, збираються в комісіях, працюють і таке інше, виносять рішення, в тому числі, дуже важливі для мешканців міста. Їм би розібратися хоча б з тими, з тою роботою, на яку вони дійсно впливають. А тут виходить, що не вони впливають на ці процеси, а процеси законотворчі вже впливають на їхню роботу. Ми збиралися з ними, я маю на увазі депутатів, декілька разів. Перші рази ми збиралися по деклараціям, тому що це ще більш важлива для них робота, тому що термін збігає 31 березня. І є декілька депутатів, які вже сказали про те, що вони не будуть категорично заповнювати декларації. А тут ми їм розказали вже якраз міру їхньої відповідальності, що тут вже наступає адміністративна відповідальність. Вони хочеш не хочеш все одно заповнять цю декларацію і ще й заплатять штраф. То навіщо їм це робити принципово? Навіщо це? Тобто ми їм пояснювали все ж таки, що законодавство сьогодні вимагає. Якщо ти зголосився бути депутатом, якщо люди тобі довірили, і ти депутат, ти сьогодні представляєш інтереси певної кількості мешканців нашого міста, це колегіальний орган, в якому зібрані люди, яким віддані голоси, то ви маєте і виконувати ті закони, які сьогодні вимагають певних дій від вас, як від депутатів. Якщо ви прийшли в Раду, то, будь ласка, що ви скриваєте? Нема що тут ховати? Показуйте, це сьогодні нудний процес. І сьогодні я, наприклад, тільки що там вносила в свою декларацію якісь зміни. Чому? Тому що система ще не досконала. Я її ж там не переглядаю кожного дня. Але там думаю, дай перегляну сьогодні вранці.
якісь дані не збереглися, якісь цифри вийшли, геть інші дати, там прізвище змінилося там само по собі. Тому я не знаю, от у мене там термін був ще до-післязавтра, можна ще вносити офіційно зміни. Я от сьогодні їх внесла. Все, післязавтра, якщо ще щось там з'явиться, не знаю що, а сервер працює недосконало, ну вже буде як буде. Якщо потім будуть якісь претензії, то вже будемо якось розказувати, яким чином це могло відбутися. Тому депутатів сьогодні, я ще хочу раз наголосити, в нас професійно працюючих людей, які за це отримують гроші. І ми працюємо в органах місцевого самоврядування, нам закон приписав, що ми маємо здавати ці декларації. В електронно ми їх здавали до цього. Депутати могли здавати, могли не здавати. Мали їх зберігати за місцем своєї основної роботи. Відділи кадрів там їх не хотіли брати. Тобто десь вона, якщо хотів депутат, він наполягав, щоб це зберігалося у Раді. Якщо ні, ну якось так ніхто дуже так прискіпливо до цього не відносився. Зараз ситуація інша. Тому я думаю, що у депутатів багатьох рад будуть величезні проблеми з 1 квітня. Що стосується семінару, який ми проводили минулого тижня, знову ж таки, це ще одна велика тема. Конфлікт інтересів, це словосполучення, воно знову ж таки з'явилося в цих нових законодавчих актах. І по суті, от ми там в дебати вступали з нашими доповідачами, які приїжджали, а це був громадська організація, комітет виборців. Я дуже рада, що вони зголосилися і приїхали. Ми дуже довго чекали нашої черги і давно ми з ними про це домовилися, бо ми дуже давно одне одного знаємо там з Анатолієм Бойком. Співпрацювали, коли там я робила в засобах масової інформації. Їхня позиція мені подобається. Чому? Тому що, по-перше і найголовніше, вони це роблять безкоштовно. Тобто ніяких коштів від міської ради, ні за приїзд, ні за від'їзд, ні за там пальне, ні за які інші, там, ні за послугу їхню. Це взагалі навіть не обговорювалося. Тобто це така правова допомога цього комітету виборців, в якого в статутних документах написано, що вони цим займаються, вони розробляють документи і вони доносять їх і проводять цю певну роботу. На своєму рівні, я думаю, що я б так не розказала. Наприклад, я пройшла спеціальні курси, я послухала викладачів в Києві. Я щось для себе там зрозуміла, я на якомусь рівні розумію, як це робити. Але так ґрунтовно, з прикладами. Я думаю, що більше паніки з'явилося у наших депутатів, у членів виконкому, тобто у тих людей, які не працюють на постійній основі. Це дорадчі органи, два великих дорадчих органи. Я думаю, що це не додало їм оптимізму, хоча це настільки нечасте явище, можна все довести до абсурду, абсолютно все. Наприклад, от у нас там в раду обрані, знані, відомі в місті Южному люди. Були колись там і директори шкіл, сьогодні є там головний лікар міста, є директори комунальних підприємств. То скажіть, будь ласка, якщо так слідкувати за буквою закону, як воно є, і начебто як може законодавець закладав ці норми, то тим людям, які є сьогодні керівниками цих закладів, взагалі не можна голосувати не за одне питання, яке тим чи іншим чином пов'язане з фінансуванням цих закладів або підприємств, або взагалі розглядає їхні питання. Але, знову ж таки, юридична практика, де вже намагалися таких керівників там якимось чином підловити на таких діях, що вони там за щось голосували, то юридична практика і судова, вона доводить те, що немає в таких випадках конфлікту інтересів. Якщо людина голосує, наприклад, за свій особистий там приватний бізнес або якийсь там, я не знаю, за свою приватну ділянку,
Там, да, буде конфлікт інтересів. Скажіть, будь ласка, якщо керівник комунального підприємства голосує взагалі за бюджет міста, де є якась там окремий рядок фінансування, там, наприклад, за програмою, в тому числі і комунального підприємства, яке він очолює, доведіть, будь ласка, хоч і в судовому порядку, що в тому комунальному підприємстві є особисті статки або особистий інтерес керівника цього підприємства, або частинка особистої власності. Тобто це не можна довести. Тому я ж кажу, можна все довести до абсурду. Закон вимагає лише одного. Там, де є приватний інтерес, і де він збігається з тим, що ця людина має за це голосувати, там ця людина, згідно норми закону, внесеної в наш головний закон про органи місцевого самоврядування, там чітко написано, що достатньо просто на сесії або на засіданні колегіального органу, а цим органом може бути і депутатська комісія, яка проходить напередодні, просто заявити про те, що в мене є конфлікт інтересів, і я з цього питання голосувати не буду. Саме по цьому приводу. Це має бути відображено в протоколі. А як же ж бути тоді з тими рішеннями, які були вже прийняті на тлі цього конфлікту інтересів? Цей же ж закон не вчора був проголосований і вступив в силу. Так, він з 2014 року діє, і, в принципі, ті депутати, які про це не знали, а незнання закону не освобождає від відповідальності, то вони вже і певним чином підпали цей закон. І якраз з того самого часу ми і почали якимось чином вже більш ретельно долучати депутатів до того, що вони мають в ці питання, які вони розглядають, вони мають їх вивчати з точки зору того, а чи немає. Чи немає там справді? Мабуть, вони і вивчають, хоча я впевнена в тому, що вони і до сесії готуються не так ретельно, як би хотілося, бо я знаю, що складно їм буває до всіх питань підготуватися, але все ж таки, і що робить? Тут, наприклад, зараз. Все скасовувати, чи можна оскаржувати, наприклад? Там же ж є певні органи, які відслідковують ці питання. І я думаю, що недарма деякий час проходить, і в нас роблять запити на надання там протоколів сесії з голосування і таке інше. Вони перевіряються цими органами. Ну і поки нема таких ніяких прокуратура протоколів. Перевіряє, так? Ні, провіряють різні органи. Це можуть провіряти. Це компетенція і прокуратури, і поліції. Сьогодні в них є спеціальний відділ економічних чогось там дослідження. То останнім часом так реформують поліцію, і нібито в поліції вже процеси реформування завершуються, і вони ніби вже стають вже на такі більш нормальну роботу. Прокуратуру нашу реформовували минулого року, що вони могли і на такі маленькі питання не звернути увагу. А взагалі, чи готові ви зараз, після того, як дізналися про те, як діє цей закон, що знайдуться ті люди, які цю інформацію використають проти вас, тобто проти тих рішень, і вони будуть вже ініціювати створення таких заяв, тому що ми бачимо останнім часом дуже велика інформаційна атака йде на роботу нашого виконкому, на депутатського корпусу, і не тільки не на роботу, а саме на особистості. На особистості, на особистості, і цю інформацію, в принципі, можна використовувати. Давайте знову ж таки подивимося на це питання з іншого боку. Це з того, з чого я починала, це взагалі нормальна практика, коли з'являються нові закони, хтось якось там не встигає за впровадженням їх в життя, роблять там десь по якимось накатаним, якась була своя схема роботи, там підготовка рішення, проходження через комісії, винесення на сесію, протоколи, таке інше. Все змінюється. І сьогодні до чого
ми маємо всі наші і протоколи, в тому числі, і сьогодні вимагають собі протоколи депутатських комісій, в тому числі. Хоча я думаю, ну, це не наша проблема, вирішувати, потрібно це чи не потрібно. Але для чого все це має бути оприлюднено? Якраз для того, щоб потім ні в кого не було ніяких думок і вигадок з приводу того, а чи дотрималися там люди от вимог цього самого закону. Якщо воно на попередніх стадіях все зроблено відповідно, а ми можемо, ну, вважати, що відлік, там, ну, можна сказати, що от весь 17-й рік ми відслідковуємо вже там більш ретельно, да? Ми налаштували депутатів, знають наші фахівці, знають ті, кого це стосується, що таке може бути. Да, в нас сьогодні там ми тільки но на найближчій сесії будемо приймати положення, знову ж таки, яке ми відпрацювали з комітетом виборців, тому що вони знаються на цьому. Ну, вони сказали до кінця квітня. Да, буде. Да. Ну, не найближче. Найближче буде на початку квітня і на наступну. Ні, ми готові вже і на цю, на любу сесію. От яка, якщо вона буде на наступному тижні, ми готові вже це положення винести. Чому саме положення? Чому ми були в нас такі пропозиції всередині нашого колективу користуватися просто статтями закону і ну, там, внести щось в регламент. Хоча в регламенті в нас це вже є, тому що ми регламент затверджувався сесією і виконкому в 15-му році, коли вже цей закон. А в регламенті конфлікту є. Є конфлікт інтересів? Да, є, але він не прописаний, більш от, немає якихось таких подробиць для того, щоб можна було це вже ідентифікувати як конфлікт інтересів. Тобто це має бути розписано так, щоб було зрозуміло, і пересічним громадянам теж, а не тільки тим, хто читає його зсередини. Там написано, що треба робити, коли є конфлікт інтересів. А що це таке? Тобто у цьому положенні там вже більш, так скажемо, прискіпливо це прописано. Плюс до того є форма заяви, є форма журналу, в якій це має вносити, якщо людина захоче. Навіть бюрократії нікуди ми не подіємося. Ну, є певні, так сказати, вже наробки з цього приводу, тому ми одного з часу. Давайте ми перервемося на Южинському телебаченні зараз на новини, 10 хвилин новин, а далі ми продовжимо, будемо говорити, у нас вже прийшов до нас Олександр Губко, але ми з Ларисою Георгіївною не прощаємося, тому що треба завершити все ж таку цю тему щодо конфлікту інтересів і також поговоримо про електронні декларації, що теж є дуже, дуже цікаво і дуже нове для багатьох людей, не тільки для депутатів. Не перемикайтеся, ми скоро повернемося. Ми знову повертаємося до нашого ефіру і продовжуємо говорити про конфлікт інтересів, а також про електронні декларації, які стали на сьогоднішній день нововведенням для більшості представників місцевого самоврядування. У нас в гостях, нагадую, Лариса Шегіда, керуюча справами Южинського виконкому. Отже, щодо конфлікту інтересів. Ми з вами говоримо, так, ну, бо ми в темі. А взагалі, то для людей зараз що має змінитися? Під час голосування, як депутати мають, що мають проговорювати депутати, перш ніж підняти руку? І чому так відбувається? Чи не стане це, ну, певним таким дискомфортом для жителів міста Южного, якщо кожен депутат буде вставати і казати, я не голосую, в мене конфлікт інтересів, я не голосую, в мене конфлікт інтересів. Тим більше, що зараз, 6 числа, якраз таки будуть виноситися питання бюджетні, наскільки я знаю. І там якраз таки ми вперше побачимо цю картину, скільки депутатів у нас мають конфлікт інтересів з бюджетом. Я думаю, що не скільки, тому що, знову ж таки, у нас і дискусія була з комітетом виборців, і в комітетах Верховної Ради там 3 тижні тому була велика група нас, працівників органів місцевого самоврядування, ми теж ці питання піднімали, обговорювали і з юридичними працівниками проговорювали ситуації якраз бюджетних взаємовідносин і керівників, які є сьогодні заінтересованими особами. І ми дійшли до такого висновку, що
не може керівник установи, в якій він отримує зарплату, як найнята особа, або яка прийшла туди по конкурсу, а є в нас такі підприємства або заклади, він не може не голосувати, тому що це не є конфліктом інтересів. Це не є його приватний інтерес. Тобто бізнес не може тільки голосувати? Бізнес не може голосувати. Якщо серед депутатів місцевої ради або будь-якої ради, рівня будь-якого, є людина, яка займається особистою справою, це його бізнес. І його питання, його бізнесу виноситься на розгляд ради. От тоді він не може голосувати. Або якщо йде мова про приватну ділянку, земельну, наприклад, щось з нею відбувається, а людина зацікавлена безпосередньо, тоді він оголошує, що в нього є конфлікт інтересів. Можна я скажу? Тут просто немає сенсу бути депутатом, якщо чесно, бо всі ж йдуть для того, щоб якісь свої інтереси впроваджувати. Ну так воно просто вирішувати. Я не знаю, мені не подобається ця позиція, і ідея це неправильна, тому що йдуть і обираються люди, і люди в місті або в селі. Так, воно має, і дуже багато років в нас в Южному саме так і було. Якимось там останнім часом, я не знаю, може якось не так люди трактують те, що відбувається, але я думаю, що все ж таки депутат – це велике навантаження на людину. Я не думаю, що там приходять і вирішують якісь свої питання, ну, повсякчас. От він приходить на кожній сесії, вирішує там свої питання. Але все ж таки лобіювати свою бізнес якусь пропозицію якимось чином? Знову ж таки, цей закон – він вимагає тільки не голосувати за це, оголосити, що в тебе є конфлікт інтересів, навіть заяву писати не треба, на сесії можна оголосити просто це, або навіть не на сесії, а оголосити попередньо на засіданні комісії. Комісія це вносить у свій протокол, і головуючий на сесії каже, що такий-то депутат не голосує, тому що в протоколі комісії є заява його усна про те, що він має тут конфлікт інтересів. Ну, є ще один момент. Коли люди йшли на посаду депутата, вони все одно обиралися депутатами, більшість з них не очікувала таких кардинальних змін. Тепер вони люди публічні і не просто самі по собі, що їм потрібно прийти там на депутатську трибуну щось прозвітувати або у програму реформу, а тепер вони мають продемонструвати свої статки, вони мають в електронному виді заповнити декларацію і показати все, що в них є, напрацьовано за останній 2016 рік. Я думаю, що це великий недолік цієї системи. І я думаю, що наступні вибори, які в нас чергові вибори, якщо нічого не відбудеться в країні, вони мають бути в 2020 році. А за цей час, от що в нас є час до цих виборів, коли наші депутати кожного року будуть здавати ці електронні декларації, коли от таким чином їм треба тепер вичитувати всі проекти нормативних актів на предмет того, чи нема там, не дай Боже, того, що кимось може бути розглянуто як конфлікт інтересів, а це зовсім не значить, що це на погляд нашого юридичного управління, самого депутата або мене як працівника органу місцевого самоврядування. У нас є дуже багато громадських діячів, таких яскравих особистостей, які читають закони, ну якось так, по-своєму. І для цих людей це є таким інформаційним приводом, йому так здалося. І він може написати в будь-який орган. І цей орган буде вимушений перевірити це все на якраз на предмет виявлення або не виявлення конфлікту інтересів. Тому я думаю, що люди ще довго будуть гратися, але це буде мати один суттєвий мінус. До 2020 року ми дуже мало будемо мати бажаючих, які захочуть іти депутатами в місцеві ради. Оце ми, а ще менше буде тих, хто захоче йти працювати в органи місцевого самоврядування. Тому що умови
роботи, от такі саме, ми постійно знаходимося під тиском не тільки законодавчого поля, не тільки низьких заробітних плат, а ще й під тиском громадської думки, яка сьогодні формується, в тому числі засобами масової інформації, не на користь тих, хто працює в цих органах. Тобто є клеймо, ви всі чиновники і апріорі, у вас присутні всі ті ознаки, які, про які всі люди знають, а ви це скриваєте. Ну, і крім засобів масової інформації, зараз є ще соціальні мережі. Ну, я маю на увазі майже весь контент. Загал, і, так, весь да, електронний да, загал. І Анатолій Бойко, це голова Комітету виборців України, коли я з ним писала інтерв'ю, він сказав, що він завдячує тій ситуації, що він опинився в Ужицькій міській раді, завдячує ситуації з виявленням 2 гектарів землі у міського голови, тому що після цього його запросили прочитати лекцію. І все ж таки, ну от повертаючись до електронної декларації, знайшли якраз таки комітет виборців, перші на це звернули увагу. Вони просто проаналізували електронний реєстр. Тобто забувати в електронну декларацію і вносити якісь свої статки, ну просто не можна. Розумієте, от знову ж таки, ми повертаємося до цієї ситуації. Ситуація абсолютно абсурдна з одного боку і нормальна з іншого. Тобто нічого страшного нема в тому, що один з декларантів щось там забув. Таке буває. І я не впевнена, що от всі, хто наші там люди, всі, хто працюють у міській раді, хоча я всіх налаштовувала на те, що люди, перевірте свої, не просто от там ви знаєте, що в мене оце є, а може нема. По-перше, дістаньте всі свої документи, приведіть їх у відповідність. Може в когось якісь бумажки там ще недороблені, а я думаю, що це треба зробити. По-друге, перевірте себе і своїх рідних у всіх сьогодні можливих електронних реєстрах. Ну там потрібно вносити номер, там трохи складніше. Но були ситуації в нас і за нашими паперовими деклараціями, коли людина не вказувала якийсь автомобіль, а він ще колись за довіреністю, куплений десятки років тому, перепроданий вже там 3-4 рази, але він є першим його володільцем. Тому він ще в цих реєстрах висить на ньому. І людина ходила в нас, значить, там в податкову, оббивала пороги, ходила на прийом до начальника, казала: "Ви мене вимушуєте писати якусь машину, яку я там взагалі давним-давно не маю". Він каже: "Це не ми вимушуємо, це до нас прислали на перевірку за наявними електронними реєстрами. Ми перевірили, там та машина на вас є, а в декларації ви її не вказали". Тому я дуже наполягала і зверталася до всіх наших працівників і до депутатів. Перш ніж заповнювати декларації, підніміть всі свої бумаги. І от абсурдність ситуації з міським головою. От як ви думаєте, якби людина свідомо знала, що в нього є ті 2 гектари, не в нього, а в його жінки, тобто це не сам декларант, він тільки за свою інформацію несе повну відповідальність за майно членів родини і за ту інформацію, яку вони йому надали, він взагалі не несе відповідальності за законом. І по процедурі це адмінпорушення, таке само, як, наприклад, там не вклейка фотографії в 25 або в 45 років. Ми виносимо ціле рішення виконкому про те, що людина скоїла адміністративне правопорушення і ця процедура проходить рішенням виконкому, по цьому порушенню має бути рішення суду. І суд має або прийняти до розгляду це порушення, або відмовити в тому, чи це порушення. Тут взагалі порушення самого декларанта немає, тому що декларант все своє майно, яке є в декларації, він його відобразив так, як воно є. Ці 2 гектара ніколи з часу набуття права не декларувалися в паперовому вигляді, тобто він про них апріорі не знав. І самий головний чинник – це те, що майно не належить декларанту, воно належить його дружині
І це її приватна власність. І взагалі вона могла йому про це і не казати. І, не дай Боже, при якихось обставинах це майно, навіть при поділі майна, ніяким чином не ділиться навпіл. Воно от як є на жінці, воно оформлене, так воно за нею і залишиться. Тобто це стосується всіх, хто декларував. Я знаю деяких наших декларантів, хто підлягає декларуванню, що вони там, де майно дружини, взагалі кругом там є така позначка, немає інформації. Тобто жінка в мене є. Не надав інформацію. Да, жінка в мене є по факту, я цей факт підтверджую, але ніякі відомості вона мені не надала. Те ж саме стосується дуже багато в нас в місті Южному є жінок-моряків, в яких взагалі дуже складний шлях отримання ними їхніх. Добре, а крім міського голови, вже виявили якісь? Ні, ну та він же ж перший, тільки єдиний здавав минулого року. Ці декларації будуть перевіряти з 1 квітня. Ну а чим це потім, от коли перевіряться всі ці декларації, що це може бути? Який конфлікт інтересів може ні, бути в цих електронних? Ні, це дві різні взагалі юридичні дефініції, вони не змішуються. Вони то різні, але якщо, наприклад, людина обіймає посаду заступника міського голови, або ну, тобто якусь таку, яка суперечить наявності якогось приватного бізнесу, наприклад. Ні, ну, є ж такі посади, визначені законом? Всі які посади, всі службовці органу місцевого самоврядування не можуть мати якогось бізнесу. А якщо виявиться, що будете робити? Ну, що взагалі ну, така процедура? По-перше, у людини є можливість самому виправити це. Тобто, якщо з'ясується, що в нього є те, що суперечить закону, він може сам піти і припинити, якщо, наприклад, це не було відомо, там, чи він не знав, чи там, в силу якихось обставин не був обізнаний з цією ситуацією, то в нього електронна декларація, от Анатолій Бойко сяде, я не знаю, ще якась там громадська організація, чи якась інша, відмоніторить все це і вкаже, що, наприклад, у такого працівника є ознаки, чи він не вказав, наприклад, а в електронних реєстрах є, що він або там приватний підприємець, або там, не знаю, ще якийсь в нього бізнес, або якісь є там корпоративні права, які він не вказав в своїй декларації. Тобто сьогодні все це перевіряється дуже просто. Якщо людина думає, що вона здала декларацію на 31 березня і там написала те, що вона хотіла, ні, сьогодні вже все далеко не так, тому що є 101 відкритий сьогодні електронний реєстр, куди може люба людина зайти і перевірити всю інформацію, яка там наявна. Ну і ті, хто працюють на заводі, депутати, які працюють на заводі, мають вказати, що вони мають цінні папери. Ну не тільки депутати, які працюють на заводі, ну, дружини. А й дружини, які, у яких чоловіки працюють на заводі. Да, вказували 765 по 1 гривні. По 1 гривні. Ми зараз зв'яжемося з Анатолієм. А 175 гривень дивідендів. Страшна річ. Ну, я хочу сказати, додати просто, що ця історія з незадекларованими двома гектарами, вона має бути прикладом. Ну, таким поганим. Ну, все я вважаю, що щось може забути колись. Да. Ну, це з одного боку добре, тому що, знову ж таки, було таким мотиватором для всіх наших працівників перевірити статки. А з другого боку, знову ж таки, зануритися у законодавчу базу і зрозуміти, що ж нічого страшного в цьому нема. Сам декларант, от якщо він своє не задекларував, да, це є великим гріхом перед українським народом. А якщо це статки чи здобутки дружини або чоловіка, то це вже така справа. Це ніякий суд не доведе, що тут є вина декларанта. Ну і ще я хочу додати трішечки про те, що наше ставлення до адмінпорушень у наших чиновників, воно поки що відрізняється від європейського, наприклад. Я думаю, що ми всі непогано ще пам'ятаємо історію. Мені здається, що це було 2 роки тому. А в Європі якась була чи заступник міністра економіки. Ну, була така історія, коли жінка випила майже 1 келих червоного вина, так їхала вона, її зупинили, і просто це було адміністративне порушення. Вона склала
свої повноваження, тому що вона вважає за неможливе працювати на своїй посаді. Просто наші чиновники поки що такого зробити, звісно ж, не можуть. Ми прекрасно знаємо приклад Насірова, який менше тижня він в інформаційному просторі був, зараз ще, мабуть, десь. Анатолій, добрий вечір. Ви в ефірі, я вас включаю. Отже, у нас на зв'язку зараз Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Комітету виборців України. І ми з ним поговоримо трішечки про положення, яке буде розроблено для Южницької міської... Вже розроблено? Анатолій, скажіть, будь ласка. Ми розробили положення для Южницької міської ради і для органів виконкому, але нас треба ще розробити положення щодо депутатської комісії, яка буде регулювати питання конфлікту інтересів всередині міської ради. Тому частина документів вже розроблена, ще один документ будемо зараз зробити. У нас тут в процесі ефіру виникло, таке суперечливе питання. Ви коли були у нас на семінарі, проводили для депутатів, ви казали, що якщо директор комунального підприємства бере участь у голосуванні за те питання, де є фінансування його закладу, він має відмовитися від голосування. Зараз Лариса Георгіївна у нас в ефірі, вона сказала про те, що це немає конфлікту інтересів тут, тому що людина, яка є найнятою на цю посаду, на посаду директора комунального підприємства, вона не має власного інтересу, а просто представляє інтереси закладу. І це, в принципі, не є конфліктом інтересу, якщо вона проголосує. От що будемо робити у положенні? Я не розчув, хто каже, що нема конфлікту інтересу. Лариса Георгіївна Шегіда, керуюча. Ми обговорювали ситуацію, на той момент, на наш погляд, ситуація виглядала таким чином. Якщо у Ларисі Георгіївни є роз'яснення НАЗК чи іншого профільного органу влади, то я сперечатись не буду. Питання в тому, що ми ж не є якоюсь офіційною інстанцією, ми є експертами. На наш погляд, це виглядає так, на тот момент виглядало так. Ми відповідно рекомендували, виходячи з тої інформації, якою в нас буде роз'яснення НАЗК чи інша якась інформація, яка буде по-іншому трактувати цю ситуацію, то значить буде по-іншому. Знову ж таки, останнє рішення за НАЗК або за судом. Ми тут нічого, напевно, стверджувати не можемо, оскільки питання це нове і багато ситуацій відбуваються вперше, відповідно, багато чого буде з'ясовуватись на практиці. Наша рекомендація просто була до того, щоб максимально убезпечити. Скажіть, от Лариса Георгіївна говорить про те, що вже на цю сесію найближчу буде винесено питання щодо положення, мають бути винесено. На що слід звернути увагу депутатам, коли вони будуть голосувати за положення, яке ви розробили? На кнопку підтримати. Я не знаю, як ця кнопка називається. Вставанням руки. Голосують вони... Якщо вона є. Проголосувати за – це перше, а друге – це вивчити і дотримувати цього. Тому що це безпосередньо в їх інтересах. І ми його розробили, і приїжджали до вас, і, сподіваюся, ще приїдемо, і положення про комісію розробляємо. В першу чергу, щоб убезпечити депутатів, працівників, виконавчих органів від потрапляння в неприємні ситуації, пов'язані з конфліктом інтересів. Тому що, я ще раз підкреслюю, це нові положення законодавства, вони достатньо суттєво впливають на діяльність, вони змінюють ті речі, які нам здавалися усталеними, звичайними, і потрібно за цим дуже сильно слідкувати, щоб не потрапити у халепу. А скільки сторінок в цьому положенні? Чесно, я вам скільки, не знаю. Бус. Я не займався собі цього розробкою. Це розробляли наші експерти. Скажіть, будь ласка, які ще органи місцевого самоврядування мають подібні положення в Одеській області?
наприкінці минулого року аналізували регламенти всіх міст обласного значення, і на той момент не знайшли в жодному якихось подібних документів, тому ми були, ну, ми з радістю відгукнулись на запрошення Южненської міської ради, тому що ми завжди з задоволенням готові допомагати органам влади, якщо вони хочуть стати кращими, відповідати, більше відповідати стандартам, просто краще будувати свою роботу, ми в цьому готові допомагати. І на той момент не було жодного органу влади, який ми аналізували. Я думаю, що якщо немає положень в містах обласного підпорядкування, то навряд чи вони будуть в містах, в інших містах району. Знову ж таки, я підкреслюю, що це питання дуже свіже, дуже сире в багатьох аспектах. І переважна більшість організаційного самоврядування не знають, як за нього взятися. Я думаю, що тут Южний буде флагманом і, я сподіваюся, це таким гарним прикладом. Тому будуть на тих, поки інші. І ще скажіть, будь ласка, у зв'язку з тим, що ви так тісно співпрацюєте з Южницькою міською радою, у вас до декларацій депутатів Южницьких буде більш прискіпливе відношення, чи ви все ж таки з конфліктом інтересів до цього підійдете? Чому в мене, а який в нас може бути конфлікт інтересів в даному випадку? Я його не бачу. Ми співпрацюємо доки міська рада хоче тісно співпрацювати, і доки в нас немає конфлікту інтересів. Декларації южницьких депутатів Южницької міської ради, якщо будемо перевіряти, то так само ретельно і з такими ж підходами, як і декларації всіх інших рад, які будемо перевіряти. Ну, якщо когось це не влаштує, хтось захоче через це побити гаршки і не співпрацювати далі з нами, ну, нам, звісно, буде прикро, але наші цінності для нас неопередженість і репутація, вони дорожчі, ніж співпраця з окремо взятим органом місцевого самоврядування. Якщо питання буде поставлено так, або ми якось по-іншому аналізуємо декларації депутатів, або ми співпрацюємо, то ми будемо отримувати своїх стандартів. Але я сподіваюся, що до цього не буде. Я хочу звернути увагу, що незважаючи на те, що саме наша організація знайшла неточність декларації міського голови і подала документи до відповідних органів, і через це складений протокол і судовий розгляд. Незважаючи на це, міська рада, тобто в нас вже був потенційний конфлікт між нами і Южницькою міською радою. Незважаючи на це, міська рада нас запросила, і безпосередньо мер міста також був присутній на заході, абсолютно конструктивно знайшло спілкування і роботу, тому я думаю, що далі так і буде продовжуватись. І в нас усіх вистачить витримки, конструктиву і бажання співпрацювати, пересилити якісь конфлікти інтересів. Угу. Ну, ви плануєте перевіряти декларації, так? Депутатів? Ну, таким чином. Ми не працюємо в Южному системі. Тобто ми минулого року перевіряли декларацію мера і аналізували документи Южницької міської ради з огляду на те, що вона, що Южний теж місце обласного підпорядкування. Інші наші програми в Южному, на жаль, не реалізуються, оскільки в нас немає Южного постійного представника. Тому наразі я не можу вам однозначно підтвердити, що ми будемо аналізувати декларації депутатів Южницької міської ради. Якщо в нас буде така можливість, то ми це будемо намагатися робити. Але поки я не можу на 100% цього гарантувати. Дякую дуже, Анатолію, за те, що були у нашому ефірі. Єдине, що я перепрошую, вибачте, єдине, що хочу уточнити, що декларацію будь-якого посадовця може перевірити будь-який громадянин. До цього не потрібно якихось спеціальних дозволів або знань. Потрібно взяти самі декларації з сайту Національного агентства запобігання корупції і перевірити їх, а саме подати запити в реєстр прав власності на автомобіль.
автомобілів, реєстр прав власності на нерухомість, реєстр прав власності на корпоративні права. Тобто покласти з одного боку декларацію депутата, а з іншого боку ті відповіді, які ви отримали з офіційних реєстрів, і просто перевірити, чи все він казав, чи все в своїй декларації він вказав те, що на нього ж значиться в реєстрі. Ну, тобто тут нема ніякої магії. Абсолютно. Ми будемо старатися, але я закликаю всіх бажаючих і всіх, кого цікавить це питання, опановувати цю абсолютно не складну процедуру і самостійно, тому що чим більше буде громадян, людей, які перевіряють, цікавляться деклараціями чиновників, тим, я вважаю, більше буде ефективності. Єдине, що потрібно, звісно, підходити до цього відповідально і неупереджено. Не шукати чорну кішку в чорній кімнаті. Якщо є порушення, є. Якщо нема, то нема. Дуже дякую за зв'язок, пане Анатолію. Сподіваюся, що ще побачимося в Южному. Так. Все. Ага. До побачення. До побачення. Отже, це був Анатолій Бойко по телефону, голова Комітету виборців України, Комітету виборців України в Одеській області, представництво, який і його організація і ретельно ставиться до перевірки декларації. Да, може, ще комусь знайдуть незадеклароване майно родичів. Я думаю, що будуть люди дуже задоволені. Ще де-небудь за кордоном. Нас вже чекає людина, а у мене вже батарея зараз просто повністю. У нас ефір до 9 години. Я розумію, але зв'язатися по скайпу ми маємо все ж таки, нас вже чекають. Добре, і для наших телевізійних глядачів ми перерваємося буквально на кілька секунд. З Ларисою Георгіївною зараз попрощаємося, а далі буде Олександр Губка, і ми з ним будемо говорити про тендери і десь про конфлікт інтересів так само.